Обласну інфекційну лікарню в Ужгороді відвідав ректор УЖНУ Володимир Смоланка, аби дізнатися про стан 15 студентів, які лікуються у закладі від дифтерії. Почуваються вони себе нормально, ми заходили, ми запитували. На сьогоднішній день вже вони на стадії видужання вже, але, звичайно, вони згідно з протоколами надання медичної допомоги мають знаходитися ще у лікарні до тих пір, поки вони повністю не видужають, і до тих пір, поки два підряд обстеження не покажуть, тобто бактеріологічних обстеження покажуть відсутність бактерій дифтерії. На всіх трьох медичних факультетах УЖНУ, це номер 1, 2 та стоматологічному, запровадили обмежувальні заходи. Їм, цим студентам буде проведено щеплення, профілактичне щеплення. Достатня кількість доз для цього є. Це щеплення буде проводитися безкоштовно. Виділено на сьогоднішній день тільки 8 тисяч вакцин. Да, взагалі в достатній кількості. Додатково можемо виділити. Скільки треба, стільки буде виділено. Є 12 пунктів, які працюють в місті Ужгород. Три пункти працюють на території нашого університету, тобто гуртожитку. Таким чином, сьогодні, завтра до 3 годин навіть, післязавтра, тобто суботу і неділю, кожен із студентів і жителів міста може прийти щеплення. Що стосується сироватки, питання наразі вирішується позитивно. Звернулися повторно вчора до найближчих наших сусідів, це Львівська, Франківська, Чернівецька, Тернопільська, Хмельницька. І Міністерство охорони здоров'я теж сприяє в цьому, щоб ми на протязі доби цієї отримали ці сироватки. Вводиться для лікування, як правило, важких випадків, тоді, коли є явні признаки інтоксикації, які можуть вражати, яка може вражати інші органи та системи і викликати певні ускладнення. Ми звернулися до посольства Індії. І вони пообіцяли, що до понеділка ми будемо сприяти тому, щоб ці дози сироватки вони перетнули кордон. Це буде 100 доз сироваток. По місту ширяться чутки, що інфекцію привезли іноземні студенти. Навіть вже є скарги на неадекватну поведінку по відношенню до індусів. Зараз така ситуація, що сюди, ну, мені, як іноземник, мені соромно кудись ходити на магазинах, бо людей дивляться на зовсім інакше, на іноземців. Такі були випадки моїх друзів, що їх вигнали з різних магазинах, або їх не пустили і так далі. І це дуже неприємно. Ну, ми розуміємо, що дифтерія – це небезпечно, але теж треба розуміти, що не всі людей, а не всі мають дифтерії без медогляду. Ну, це є на пачка документів, які треба для віза, там є медогляд. Ще кожен рік у нас тут страховка є, і ми зробимо медогляд тут теж. Тільки після медогляду нам пустять до лікарні. Цей штам відповідає тому штаму, який висівався і в наших носіїв. На сьогоднішній день по Україні ми маємо 5 випадків, крім Ужгорода. І вчора, якщо ви бачили, на сайті є інформація про те, що дитина в ліцеї, в одному із ліцеїв міста Києва, захворіла на дифтерію. Є дозвіл від Міністерства охорони здоров'я на щеплення іноземних студентів. Крім того, іноземні студенти в'їжджають в Україну на навчання з пакетом медичних документів. Затверджено наказом Міністерства освіти і науки та зареєстровано Міністерством юстиції. Передбачена подача необхідних таких документів для зарахування іноземців на навчання. Подача медичного сертифікату про стан здоров'я, який засвідчений офіційним органом відповідної країни, не менше як за 2 місяці до того, як до нас приїхав студент або абітурієнт. І в медичних довідках вказується винятково, що вони є фізично та психічно здоровими, а також не страждають на жодне інфекційне чи заразне захворювання на той момент. Також вказується тест на ВІЛ. Фахівці ще раз нагадують, причина спалаху дифтерії – низький суспільний імунітет, вихід – вакцинація. Ужгородці за останні 2 дні активізувалися. Ми за своє здоров'я, ми усвідомлені громадянини, які переживають за своє здоров'я в першу чергу, і потрібно за ним слідкувати. В інтернеті прочитали, що розповсюджена інфекція та
почали вакцинуватися. Дуже активно. Другий день. Вчора ми зробили за 2,5 години більше 120 щеплень. Сьогодні вже з 8 ранку, а время 11, вже майже 90. Загалом? Загалом, ну, от уже більше 200. Понад 1000 людей, в тому числі і студенти, щепилися протягом вчорашнього дня в Ужгороді. Нагадаємо, у місті працюють 11 пунктів, де можна безкоштовно, без врахування місця реєстрації, вакцинуватися. 8 амбулаторій та 3 в Ужну.